Встигнути обговорити все у Дніпрі пройшов обласний форум «Освіта Дніпропетровщини 30. Вектори якості та успіху». На ньому дискутували про найактуальніші питання. Учасниками стали понад 150 педагогів регіону, представники обласної влади, профспілки, працівників освіти й науки, керівники шкіл та вчителі. Роботу розпочали креативним танцювальним флешмобом «Ти у мене єдина». В формі едкемпу або навчання, оскільки змінюється законодавство в сфері освіти, змінюються освітні технології, форми здобуття освіти. Тому і обласний департамент обрав вірну форму проведення серпневої конференції. Кам'янському випала локація інституційної форми здобуття освіти. Питання дуже непросте, тому що їх багато, форм здобуття освіти. Деякі з них ми тільки апробуємо після прийняття нових законів, але вирішили провести в незвичній формі, в формі кафе. За страви в освітян індивідуальні форми освіти, сімейне навчання, створення брендінгу школи. Також учасникам форуму вдалося поговорити і про малокомплектні школи, формування мережі академічних ліцеїв та створення опорних шкіл. Не оминули тему роботи вчителів під час пандемії коронавірусу, вакцинацію педагогів, дошкільну освіту та протидію булінгу. Проговоримо і велике будівництво. Як ця програма президента України Володимира Зеленського розвиває і створює нові сучасні простори? Як в цих нових просторах ми маємо можливість налагодити сучасний учбовий процес? Як це буде все впливати на нові знання наших школярів? Учасники форуму прослухали експертів, працювали в групах на різних локаціях, презентували свої роботи та обговорювали їх.